Слава Україні! Ніч в Одесі та Одеській області пройшла під сигнали повітряної тривоги. Ворог постійно загрожує нам нанесенням ракетних ударів та намагається проводити ракетні атаки. Дякую усім і перш за все нашим Збройним силам України, підрозділам протиповітряної оборони за те, що ви поруч, за те, що ми в одному строю і ви зберігаєте максимально наш спокій та крокуємо разом до перемоги. Звичайно, ворог намагається інтенсивніше проводити повітряну розвідку. Звичайно, створює певне джерело напруги у Придністров'ї, імітуючи активну діяльність. Сплячі агенти намагаються вести свою роботу, але чітко реагують на це наші спецслужби, проводячи контрдиверсійну роботу. Я хотів би сказати усім щире дякую. Це вже неофіційно. За те, що підтримуєте, за те, що поруч, за те, що сприйняли чорноморську посмішку. Мене можна вбити, можна поранити, скалічити. Але допоки живе моє серце, мій розум, ця чорноморська посмішка буде щирою. Інколи вона дається болюче. Інколи зовсім важко посміхатися, коли навколо кров і гинуть твої побратими. Але це посмішка не над війною. Особисто для мене вона як ланцюг, який зв'язує усіх людей доброї волі, кого я знаю, кого не знаю, кого, можливо, вже ніколи в житті не побачу. Але зв'язує нас в нашому спільному поході до бажаної перемоги. Я дякую всім, хто привітав і, можливо, ще привітає з ювілеєм. Зовсім по-іншому планувалося, думалося, хоча прекрасно розуміло. Велика війна прийде. Війна, мета якої знищити кожного з нас і нашу державу. Я не безгрішний, а чи є безгрішні? Нехай кине в мене тапці. Але впевнений, що все, що я роблю, це щиро. Можливо, з помилками. Можливо, не так, як комусь це хочеться. І де б я не був, де б доля не закинула, чи в чорний тюльпан, чи на позиціях в Широкіно, чи те, чим я займаюся постійно, без, як дехто вважає, офіційних посад. Я роблю свою працю з душею. Хто знає краще, подякую. І скажу, ви молодець. Ще раз дякую всім, хто привітав з днем народження. І ще раз буде вітати. Я хотів би сьогодні в цьому ранковому зверненні, мабуть, я маю на це право сьогодні, 50 років раз у житті, зачитати вірш і присвятити його усім. Всім українцям. Це про життя. Про нашу чорноморську посмішку, про віру у перемогу. Я мав сьогодні проводити презентацію, так планував, нового видання, нової збірки. Але ж все попереду, правда? Любіть живих, у тому суть буття. Любіть живих, кажіть їм тепле слово. Вони підуть, наступить каяття, що вже нема кому співати колискову. Наш час пливе, і з огляду на біг, не циферблату, а років щасливих. Даруйте рідним долі щирий сміх і сонця дотик промінців цнотливих. Любіть живих, аби не було пізно. Люби живих, а не даруй отрути чашу.
бо ми однакові, хоча такі і різні. Не витрачай на заклик смерті часу. Любіть живих. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. Ворогові, як би він не задягався, або це була московська воша чи українська гнида, ласкаво просимо до пекла. Ми все пам'ятаємо і запам'ятаємо. І ворогам не пробачимо. Слава нації, смерть ворогам.